У мерії змінили очільника міського управління дорожнього господарства. Замість Андрія Сандола тимчасово виконувати обов'язки начальника буде Олег Бахмутов. Попередній директор був головою управління з березня минулого року, а звільнили його за згодою сторін. Варто зазначити, що Олег Бахмутов має досвід у дорожній сфері. У минулому він очолював службу місцевих доріг та був заступником начальника з питань економіки служби автодоріг області.